Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Давненько ми з вами вже не бачилися і, напевно, ви ще жодного разу не бачили мене взагалі у повний зріст. Проте сьогодні є вагома причина. Наші хлопці приїхали на буткемп до Києва, щоб підготуватися відіграти гранд-фінали ПЕКу. Гранд-фінали відіграли, топ-3 залутали, тому прямо зараз Медійка зі спокійною душею і смаколиками вирушає на буткемп. Тож вже зараз ставте предиктами лайк цьому відео, бо я дещо приготувала для наших хлопців. А який у нас поверх? П'ятий? Дев'ятий. Це я знаю про буткемп все. Гранд-фінал для нашої команди видався не дуже простим, тож я сподіваюся, хлопці вже прокинулися, трішки перепочили, бо сьогодні у нас величезний медіадень, буде інтерв'ю, рубрики і багато чого цікавого. Ви взагалі не здогадаєтеся, що це таке? Я вчора цілий вечір майструвала. Ще раз. А нам точно сюди? Так що, там закрите чи що? Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. Хлопці замикнулися і не відкривають. 5 minutes later. А що таке? Приєтик. Привіт. А ми думали, що ви нас не пускаєте. Ну, написали би, я не знаю. А ми одразу з камери пройшли тебе. Привіт, хлопці. Бах, бах, сусід де? А сусід вже грає. В Apex граєш? Клас! Ти вже папк пройшов? Все, так, я вже папк пройшов, можу пограти в Apex. Отже, ми на нашому буткемпі, тут наші хлопці провели 2 тижні, вже завтра ви повертаєтесь додому, і, скоріше все, ви бачили його на наших інших каналах, але якщо не бачили, ми зараз з Сережею проведемо вам невеличку екскурсію. Правда, Сереж? Зараз все зробимо, все буде. Каточку тоді трошки на паузу і покажемо нашим глядачам, як виглядає наш буткемп. Чарівним чином у нас з'явився мікрофон, і ми можемо вже зробити екскурсію. Давай почнемо з твоєї кімнати, мені здається, якщо потім зайдемо хлопцям, якщо вони не проти. Не проти? Клас! Обожнюю. Дозволилися, потім підемо до їх кімнат і подивимося, як вони живуть взагалі. Як ви собі обрали кімнату взагалі? Я взагалі поїхав останній. Хлопці вже розібрали все по кімнати, мені залишилась тільки одна, але я був якби не проти. Але на другий поверх я не ліз, не знаю, ну мені вистачає першого. Ну тут все по-скромненькому. Ми зібралися з хлопцями на буткемп десь на 2 неділі. Вже майже цей весь час пройшов. По шмоткам я собі взяв там, ну, все базове, там пару футболок, штани у ній, там кросівки, все. Придбав собі чемоданки. Хорош. Вихідний? Вихідний день, так, ми їздили в Київ, це і дивилися місто взагалі. Ми їздили в Київ, знаєш, начебто ми знаходимося за Києвом. Ну, типу, виїжджали з дому в Київ, ось, ну. Типу, все по мінімум, не знаю. Худосики бачу. Нью-Йорк Лайтс. Ну і наші найкращий мерч у світі. Це найкращий мерч у світі, Наві, придбайте, клас. А тепер погнали у інші кімнати. Це кімната Віталіка. Ну, в нас вони взагалі всі однотипні. Як взагалі зрозуміти, що це кімната Віталіка? Все складено. Він вже, мені здається, готується до від'їзду, до трансферу. Завтра хлопці. Та він хотів взагалі тікати ще вчора, каже, це нашому зніматися. О 12-й просто. О 12-й, каже, типу, все, так, каже, так, пік доіграв, отак от. Потягається, так от. Так, все, все пацани, домой. Він просто встає вже рюкзак і такий, типу, я додому всього. Все, да. Ні, ну дуже класно, у вас дуже чисто, ви молодці. А який у вас взагалі зараз був графік на буткемпі порівняно з тим, які був вдома? Ніяких змін взагалі. У нас виходить в 3 години дня ми починаємо працювати взагалі, і до часу ночі взагалі все в сумі. Тут і живе Тоха. Тут Тоха, феєріст. Ну теж, все прибрано, майже все. Що девайси, чемодани, да, там, футболки. Ну коротше, все як у гравців. А у котрі ви зараз прокидаєтесь на БК? Сьогодні я прокинувся десь о 10-й. Через медіа, так, напевно? Ні, я взагалі сам по собі встаю завжди зранку. Я просто така людина, типу, я встаю зранку, я ніколи не сиджу там до часу ночі. Ну, до часу ночі буває десь, але так, ну, не засиджуюсь до ранку взагалі ось. Я така людинка, я встаю о 10-й ранку. Ну, пацани сидять взагалі прям до, я не знаю, до ранку може сидіти і там прокидаються аж під час, ну, до часу, коли ми починаємо працювати взагалі. Так, це наша вітальня. Тут звичайно гравці можуть подивитися якісь матчі, чи просто фільм, чи якісь там, не знаю, футбольні матчі. Напевно, мажор дивилися тут. Ну, ми дивилися мажор, на 2 телеках взагалі вмикали цей, так. Щоб не прогавити ці всі моменти. Всюди був КС, коротше, отак от. Клас. Така атмосфера ось у нас. Це в нас що не пиво. Я, чесно кажучи, одразу подумав, оце нас зустрічають на буткемпі. Це в нас не пиво, це в нас стоїть квас. Еліксір, так скажемо. Ось. Це ваш райдер був такий? Ми прийдемо на буткемп, якщо буде гарний проці, буде квас. Так, ну взагалі там цікава історія, це нас, виходить, пригостила людина, ось.
фанат, так скажемо. Серйозно? Так. А як вам передав він? Так. Зустрілися? Мене взагалі зустрів нікнейм Необаніт. Ось він мене зустрів. Це фанат взагалі наш, це взагалі в Києві. Угу. Каже, давай тебе зустріну. Я кажу, чому ні? Я перший раз. Стоїть з квасом, я такий кажу, ти що, блін? А як він якось пояснював, чого саме квас? Та ну взагалі є локальний мем, навіть в мене на стрімі. Типу, у мене навіть оці монетки, знаєш, які там збираються, підключив. Квас Коінс називається. Типу, це типу база, коротше. Таке. Ну, молодець, дуже приємно. Це як мем, типу. Ну, дуже приємно, бо ні, ти взагалі так. Він прям здивував, так скажемо. На минулих вихідних виїжджала в Київ. Так. Якраз ти придбав собі цей чемодан. А де були, що бачили? Покаталася по Києву за місць. Я не знаю, як називаються всі місця. Ну, були на Дніпрі, я не знаю, як можна так сказати, чи ні. Угу. Каталася туди в центр, підіймалася на якійсь цій чортовому колесі. Я не знаю, як на Подолі, да. Подолі, так. Да. Були в деяких ресторанах. Один якийсь американський, я не пам'ятаю, як називається. Якийсь дуже модний, один є за містом і один в місті, якраз ми були в місті. Ну, звісно, якщо типу як топ-3, то американські там бургери, все це м'ясо, смачно, дуже смачно, взагалі Київ, прям я не знаю. Тоді прям клас взагалі ось. А так ще ми були в італіянському ресторані. Потім, ну, ви чисто порєстіка. Ми такі так, вихідні, порєстіка. Італіянські, американські сендвічі, оці всі пасти. Так. Що ви їсте на буткемпі? Давайте подивимося, що ну, зараз нас по їжі, ми взагалі чекаємо заказ. Ви не готуєте самі? Ми не готуємо, ми не тратимо на той час. Не знаю, у нас по їжі, ну, такі по мінімуму, краще туди не заглядувати. Відгадайте, що там всередині. Просто там є салат, салат і багато соків. Все, цілком ми зразу все з'їдаємо, те, що в нас нічого не залишається. Заказуємо їжу, у нас виходить, було в вихідні дні, ми заказували їжу з різних. Типу, KFC, Mac, типу таке, ось там позата хата по пасі, да, чи фастфуд якийсь. А так ми тут, нам менеджер замовляє їжу. Коротше, тут не голодаємо. Ну, ви жодного разу не готували. Мама, не переймайся, тут все нормально. Мама, привіт. Бути певна, що все окей, так, да, він все окей. В гарних руках. А ви так? Жодного разу не готували нічого. Такі, ні, ну, ні. А такого не буваєш вночі, ти прокидаєшся на комендантську годину, ти не можеш. І ти такий, ну, яйця жарить. Ні. Ну там, типу, варить пельмені. Ні, такого немає. Ну, такого... А у вас і пельмені немає. Ну, немає ні пельмені, нічого. Ні, ну правильно, люди приїхали тренуватися. Працюємо і все, типу, не знаю. Я, до речі, вам привезла дещо, в знак того, що ви забрала топ-3, зараз я принесу. Я обожнюю ці тістечка, це еклери з шоколадом. Опа. Любите солодкі? Я обожаю. Обожаю, о, я теж обожаю. Ось така краса. Потужно, я скажу, дуже потужно. Що, будемо пробувати? Потім просто будемо так от в шоколаді всі цей. Якщо нам дозволять оператори піти поставити чайник і трошки не дозволять, тоді добре. Ну що тут ще? Беремо чайничок ось, ми беремо воду, типу. Фірмовий рецепт чаю від сусіда. Поділи, можна поговорити і про ПЕК. У вас було близько 2 тижнів на БК. Чи достатньо взагалі цього часу, щоб підготуватися перед турніром? Взагалі, ну, наше тренування до турніру почалося ще задовго до буткемпу. А так ми з'їхалися, щоб змінити обстановку, якось привикнути, побачити, познайомитись друг з другом. Uh-huh. З одним одним інші комп'ютери, типу цей, бо ми ж приїдемо на LAN, у нас буде. Так скажемо, не та атмосфера, та яка, як не домашня обстановка. Спартанські умови? Так. Ти особисто відчув якийсь імпакт від БК? І той факт, що Діфікса з вами немає, якось вплинуло на вас? Це дуже прикольно, коли організація дає умови всі гравцям приїхати, жити тут, не прийматися там за хто помиє посуду, чи хто буде їсти готувати взагалі. Ти просто приїхав, ти бачиш своїх пацанів, свою команду, сідаєте тренуватись. І граєте турнір, все, типу, ну, не знаю. Дуже зручно, тому що, ну, я особисто живу з батьками вдома, себе з братом, то mm-hmm. якось ця вся історія, ти тренуєшся, батьки, типу, все розуміють, брат все розуміє, але ти, ну, ти граєш турнір, відкриваються двері, щось там кажеться, і ти просто якось, знаєш, ти кажеш, я працюю, типу, ну, не зважай зараз, ну, зараз дуже важливо, це я зараз, ну, займаюся своїми справами.
І це постійно нагадуєш, так, а тут немає такого, типу, ти, в тебе тут фокус тільки на одному. Ти приїхав, все, сидиш, працюєш, граєш, не знаю. Тільки я залітаю зазвичай за клієнт. Ну так, деколи може це, да, то... Помити посуду і зробити мідіа. Як гол, а, світло, це, Яна, ні, не знімай. Да. Ну що робити, якщо біль така? Навіть зараз наші гравці сидять за камерою, ви їх не бачите. Ви їх не бачите, ось. Да, вони спостерігають. Так, вони спостерігають, посміхаються. Щоб все було, Фейрис слідкує, щоб все було правильно, бо він нас EGL. Команди, так. Да, слідкує, щоб все було правильно. Добре, як ти сам особисто оцінюєш свою форму ігрову і командну? Особисто скажу за себе, цей турнір відіграв не найкращим чином, ну, як я гадаю. Буду переглядувати, звісно, всі реплеї, дивитися за собою, фіксити, бо по статті зіграв гірше, ніж своя команда. Цілком, глобально на то були свої причини, тому що більш така роль в команді, закрити спину, доконтролити треті паті, розтягнути десь туди на край круга, і тому, коли в тебе там три машини в команді, коли грають вперед, там просто там сносять всі лиця, то це, то якось я, знаєш, під'їжджаю вже це, а тут о! А тут вже Сенди померли з твістами, типу, це, ну, все, як ми, ну. Іди мені тільки ли брати, да, то я вже тільки на останній день щось там цей, я підходжу до пацанів, там, взагалі, після того, як законтролив, там, цей, сторону, я так, пацани, де, що, хто-то, там один пікає, там, бам, тому в голову кіл, бам, туди, в смоки щось там, стрільнув цей кіл, ну, нормально, думаю, пойдет. Так, жадібно грали. Так, ну, бо я навіть, ну, навіть коли ранки з пацами граю, я відчуваю, що, бляха, я не встигаю просто цей, ну, кілів набрати, типу, це. Я бігаю паблік, там по 20, по 30 кілів, там, знаєш, даєш, типу, це. А коли з пацанами граєш, ти прямо як гонка, знаєш, між собою цей. А давай тоді поговоримо про результати першого дня, зокрема, про Таєго. Як вважаєш, чого не вистачило до топ-1? Перший день нас, не скажу, що залитий, але поганий, бо якщо б перший день ми зіграли б добре, то взагалі ми б боролися би з медами і твістами за перше місце, взагалі, я напевно, я так вважаю. Що лицько? Та його. Порок в лице, сидимо з плітом, все круто, все чітко, другий, третій сидимо в зоні, в третій зоні стакаємо. Стакаємо ми по певному принципу, я не буду зараз розповідати, чому, як це все ми робимо. Все там правильно, все там чітко, відійшла від нас зона. І рельєф, типу, ситуація з подами і ситуація з медами, по-моєму, там були. Там просто такий рельєф, оце вже там близько до кінця гри, ми виробили все чітко, там закривали спину, закривали свою сторону, конфірмували позицію, але просто такий рельєф, що там можна було, звісно, цей краще відіграти. Я пам'ятаю, коли ми кинули лайнап смоків до подів і хотіли вже викидати утіл, нас просто закидали. Там потрібно було якось мувнутись вперед, щось цей, залишились взаді. Але там така ситуація, що це, я не знаю, це треба щось неможливе робити, бо у медів 80% кругу, угу. Вони контролять, вони не дають там голову підійняти. Поди з будки в поле кинути хає за смок, це нічого не, ну, їм нічого не потрібно робити. І в пап, ну це пап. Типу, угу. Це така ситуація, що коли ти починаєш першим файт, то, скоріш всього, ти його переграєш. Тому що всі останні команди, які залишились, вони просто під тебе зіграють. А що трапилося на Ерангелі? Як так вийшло, що Хакаторі нокнув Діфікс? Бо нам кінець обсервер цього не дню, показав. Взагалі, там така ситуація смішна. Я помилився, мене нокнув смеш з водного кемпу. Я взагалі був в шоці, я був в моменті, я був в шоці, що він на мене нокнув. Хакі взагалі міг, по ідеї, підняти, але там щось потрібно було рухатись туди в зону, ми промовили мув, я нокаюсь, а якщо ти нокаєшся, коли промовлений мув, ти маєш, ну, типу, робити цей мув, то це все, це, я не буду виражатися. Ти нокнути, чи не нокнути, ти робиш цей мув. Ти маєш робити цей мув, я не буду виражатися, як на Салрейн каже, ну там, ну все, там колесо сразу, локалка наша ось, і, ну, ми маємо це робити троє, роблять пацани двоє, вони закатують туди під трьошку, туди, під дім, туди до Лулве, чи хтось там був. Я не пам'ятаю, коротше, якісь були цей, да, команда. Діфікс збиває Хакіча. Типу, потім ми, ну, Діфікс сам, походу, там не поняв, що він там його збив, чи Хакіч. Ну, Хакіч, невідомо, Хакіч просто гре, отак от за компом сидить, отак от. І все, і просто сидить. І він розуміє, що нокнув, і навіть нічого не казав вже цей босі. Просто вже відігравали, що було. Просто млакі ситуація. Все одно, сата, це ж, типу, умовно кажучи, фраг виходить.
Ні, це, по-моєму, це ж не, це, ну так, типу, додаткові. Це, ну, за Хакіча я понтів 20 би сразу давав, чесно кажучи. Типу MVP, якщо Хакіча збиваєш на тренері, якщо Хакіча, то сразу, MVP, да. Зразу. Сразу цей, там, фейерверки взриваючи на буткемпі біля компів. 100 ПТС одразу просто. 100 ПТС, фу, чемпіон, все, гра закінчується, сразу на трансляції цей чемпіон. БГВП, все, навіть зберіг. Дякую за це, так, навіть переможця. Ви дуже круто розпочали другий день. Що скажеш про перші два ранелі? Зокрема, про другий, де ти в соло зробив 5 ПТС-кілів проти своїх минулих тімейтів. Ну, перший рангель такого нічого не було. Бо прикро було, що мене втратило, що я помер просто, і, ну, хлопці доіграли в трьох. А другий рангель, ну, видав щось нереальне, я не знаю. Трохи пощастило, що мої минулі тімейти так погано зіграли. Мірамар, нарешті, топ-1 в рамках цього івенту. Як вважаєш, що стало ключовим саме в цій мапі? Ключовим стало, що коли був третя зона була, ми крашили бамблів. І просто в один момент Фейріс каже: зачекайте, не треба, типу, файтитись. Ми вже там розкидали смоки, вже там, ну, думали зараз збивати їх. І того каже: зачекайте зараз, ну, типу, готовтесь ви, ну, свалити. Ну і все, він каже: їдьте туди, переїхали і, ну, добре зіграли, я не знаю. Ну, це було ключове, що Тоха заколив і забрали топ. Які були емоції взагалі? В дискорді? Емоції були неймовірні просто. Кричали, пригали? Так, кричали, пригали. Сергій тут таке влаштовував. А що він влаштовував? Та кричав він сильно. А що ти кричав? Що ти кричав? Перемо! Отак, так? Молодці, хлопці! Кричав те саме, що Сеня. Сеня кричав. А те ж саме, що Сеня, так. Я думаю, що наші глядачі пам'ятають ту цитату Сені на лані. Ну, приблизно таке саме кричав, так. На останній мапі дуже сильно хотілося передати привіт обсерверу, бо всі найжирніші кіли і від тебе, і від феєриста ми побачили. Ну, від тебе ми бачили, а від феєриста ми побачили тільки в кілфіді, на жаль. Mm-hmm. А як проходила ця мапа для нашої команди? Та насправді нам дуже добре прокало. Ми сиділи сонд 6, напевно, у центрі. І просто в останній момент, перед тим, як ми вбили якраз сендів і тисів, зона йшла, ну і трохи не пощастило, що у нас не було рельєфу, і, ну, ми померли, не виграли гру. Угу. А коли, які були емоції, коли там Фейри зробив мінус 3, ти зробив мінус 2? Та було дуже неочікувано, бо такого, ну, такого просто ніхто не бачив ще в пабі, що просто кілфіт іде, і там Фейри збиває трьох, ми вбиваємо ще, просто, Сенді, да, просто летів. Нуль кілів і просто 5, да, отака я. Летить кілфіт, і, ну, такого ще ніхто не бачив. З яким настроєм вже йшли відпочивати після такого дня? Насправді, блін, я не міг заснути після цього дня. Такий насичений день був, і Олерейн теж казав, що потім я не міг заснути, тому що, ну, емоції. І... Ви не писали один одному «спиш»? Ні, такого не було. «Привіт, спиш?» Да-да, Мірамар такий був класний. Ми сиділи довго в Діскорді, ще розмовляли, а потім пішли щось, і наступний день казали, що я, ну, щось не міг заснути. Три часи ночі, каже, пише: «Все, Тоха, не переживай, завтра розумію». Типа, іменно йому, коротше, типа, написав нікому, не з нас, не в наш час, нічого, а просто йому це розказує, я прям, не знаю, так смішно. Просто бачив, що Тоха в онлайні, він такий: «Не напишу йому, Тоха, не переживай». Взагалі, Владоса не хватає тут до буткемпів, він прям дуже харизматичний, взагалі. Ти, скоріше все, Влад, будеш дивитися це відео, тож тобі величезний привіт від мене і всіх твоїх тімейтів. Як гадаєш, чому третій ігровий день розпочався не дуже успішно для нашої команди? Якщо ми говоримо про перші мапи? Ну, це точно було не хвилювання, просто якийсь анлак. Трохи не повезло то, що на вікенді в нас застаканий був сайт. Угу. Там були Орліс, які грають з Трейнстейшена. Вони там взагалі не мають знаходитись. Там були Бебелі, які нас стали кемпити, побачили, що ми їдемо перед ними. Топ-1 на Таєго. Діфікс з сусідом просто не залишили шансів твістам. Які були взагалі емоції в Діскорді і на буткемпі в той момент? Ой, ми зразу стали, п'ятюні дали, там емоції були. Як відреагував Рейн, Діфікс, який, на жаль, немає з нами на буткемпі? Ну, Рейн теж зразу розмутився і... Почав кричати? Так, да, почав кричати. Ну, я зразу зрадів, типу, бо ми відібрали, типу... Ми не готувалися на топ-1, топ-2 вже, бо от була карта Таєго. Там було три мапи лишалося. Угу. І там отрив був дуже великий, і тому наздогнати було дуже тяжко.
Це треба було грати перші дві гри дуже, дуже добре. Тому ми вже собі поставили ціль, типу, на топ-3, і все. Дуже класно зіграли. Але це був не один топ-1 за третій день, ще ж був Ерангель. Так, ще був Ерангель. А за що можна похвалити команду? Блін, пацани дуже добре зіграли проти ББшок. Діфікс дав класний угол. Ми запушили під це. В ноль взагалі, без ніякого урону. Потім пішли на твій сів. Зразу віджали в них спейс. Почали пушити їх. Ми знали, що там меди. Ми лишилися 4-4-4. Меди теж розуміють, що їм треба грати в твій сів, бо вони потенціальні переможці. В ітозі вбили твій сів, вони задинаїлись від зони. Меди пішли, Діфікс дав дуже класний нок, який зарішав, в принципі, все. І все, ми виграли гру. Як ти сам оцінюєш такий результат? Для старту це дуже хороший результат, я думаю. Тому що ми зібралися дуже швидко. Олрень підібрав гравців, самих кращих, Діфікс, Хакич, топові гравці. Сусід. Сусід просто так. Сусід вже був. Сусід вже був, так. Да. І... Ти як капітан сказав якусь там промову? Там? Друзі, сьогодні ми з вами топ-3 ПЕКу, Grand Finals. Ні, це за мене зробив тренер. А що він казав? Ну, він казав, типу, пацани, вже не ставте ціль топ-1, топ-2, там дуже великий відрив. Угу. Беремо топ-3, прям... Типу, стальний топ-3 і все. Що чекає на нас попереду? ПГС-3, після нього ПГС-4. Не знаю, будемо, напевно, трохи хвилюватися, тому що це наш перший лан. Будемо старатись на максимум його відіграти добре, тому що шанси є, можливо, навіть виграємо, бо така ціль теж є. Гранд-фінали відіграли, топ-3 залутали, можна передихнути, відпочити, тож ми приїхали політати у аеротрубі. До парашутів ми ще не доросли, а якщо зберемо 3-6 лайків під цим відео, то, звичайно, стрибнемо. Так, хлопці? Ти радий? Це не точно. Клас, тоді полетіли. Ми готові. Зараз будемо летіти в ту трубу. Все нормально, я не переживаю, пацани не знаю. Очікую. Висота цієї труби 20 метрів. 20. Тож ми сьогодні будемо на хай-левелі. До сітки руки не опускаю і з неї руками не вираюся. Перед собою. Обличчя просто топ. Ви бачили, яке обличчя Віталіка? Ну, виглядає дуже круто. Не знаю хлопців, але виглядає дуже круто. Мені здається, там зараз хлопці очікують і трошечки нервують. Напишіть у коментарі, чи були ви хоча з одного разу на таких штуках і чи хотіли б потрапити взагалі. Як леви. Ну що розповідаєте, як емоції? О, це просто, не знаю, це треба попробувати. Тяжко. Це реально це тяжко. Тяжко тримати руки і ноги, типу. Ти з таким обличчям літав, ось таким? Важко? Фізично важко? Ну трохи важко руки. Ну трохи важко, але ти, ну, типу, починаєш якось типу, цей... Починаєш важко, а коли показуєш, що розслабився, от ти відразу розслабився. І хтось, ти теж розслабився. Коли ти показав, ти такий, і в тебе так все прям стало на місця. Прям мені голос прям видихнув. Чи було млячно, чи там типу страшно, чи це. Страшно, коли в саме вертики літаєш, а так, коли на цьому на рівні лежишся в нормально. А оце відчуття падіння, типу, що ти там зараз падаєш і не знаєш, куди ти падаєш, а там сітка, вона хоча й витримує 300 кілограмів, але все одно ти такий, типу. Та ні, це просто не очікувало, літаєш тоді стрьом. Так нормально. Вам сподобалось? Дуже сподобалось, скажу за себе. Ну, типу, я взагалі не відчував ніякого страху зараз. Полетів, тож зараз, так, там. Ні, і тож там, і там, ну і зараз там, і до типу, щось таке на хвилювання, ну зараз, ну, зараз получу все. І коли верх, наоборот, дуже класно взагалі це. Відчуття взагалі дуже це. Не було таке, що зараз впадеш і щось. Ти просто знаєш, якщо впадеш, ну там сітка і все. Ще один раз політав би? Так.
Так. Чи вже дихати, наступний? До речі, тяжко. До речі, важко дихати, так? Да? Так. Ну, не зовсім. Тоді... Я зробив, зрозуміло, я колись я рот відкриваю, мене так щоки, авто так. Ми теж бачили. Ну, я закрив. Ось так літали. А тоді, можливо, наступний крок – це вже з парашутом? Треба подумати. Тут потрібна твоя штука. Це був канал Наві Пабу. Дякую за підтримку. А, не сейв, все, так? Ну, коротше, що, класно провели час, класно відкатали сьогоднішній медіа-день, класно відкатали буткемп, топ-3, гран-фінали, все. Тож підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити, і ставте нам побільше. Подобаючок. 7-8, якщо буде, це вже... 7-8, буде класно. І парашут, одразу парашут. І парашут. Ми прямо звідси поїдемо одразу за парашутом. Тож, чекаємо ваші подобаючки. Побачимось, па-па.